чемпіонаті Іспанії великі команди спокійно набрали очки. А ось в цьому турі, навіть в цьому я не здивуюся, якщо знову будуть втрати. Ну, попередній здивував, особливо коли Барселона примудрилася у себе вдома. Тим паче, що це був фактично матч пам'яті Тіто Віланови, і саме вдома взяли і не виграли. Атлетіко, ось якраз Атлетіко, коли програв останній матч, це не стільки здивувало, вони емоційно виснажилися. Вони вже стільки всього зробили, що якийсь спад мав настати. Ну і Реал зі своєї нічиєю. В цьому турі Атлетіко Малага вдома. Тут невеличкі шанси все ж таки на сенсацію. Сама Малага виглядає доволі таки симпатично, враховуючи, що там люди порозбігалися і ніяких таких великих перспектив вже немає. Грати вони вміють. Шанс, якщо воротар спіймає кураж. Якщо він зіграє, то Вілі Кабаджіро, він може тільки зупинити Атлетіко. Більше шансів я там не бачу. Тобто тут висока вірогідність перемоги мадридського клубу. Ельче Барселона. Ну, навіть не знаю, скільки можна падати Барселоні, допоки можна втрачати очки. Ельче не той конкурент, який сам може показати дуже сильну гру. Це потрібно, щоб Барселона геть погано зіграла. Знову ж таки, не настільки висока вірогідність втрати. А ось Сельта Реал. Сельта вміє грати. Сельта, до речі, збудована дуже цікаво по грі. Вона і сама грає, іншим дає, і незважаючи на слабкий склад, все одно вони завжди тримають свою лінію. Тому якраз тут можна прогнозувати. Тим паче, не будемо забувати, зараз настирливо говорять, що Луїс Енріке стане наставником Барселони. Щоб стати наставником Барселони, Реал виграти обов'язково, тоді ти отримаєш винагороду, хороший контракт і взагалі щасливе життя. Якраз для Реала, мабуть, найбільш вірогідна втрата очок в цьому турі.